Потім ми провели Олімпійський день в місті Львові. Ми мали дуже гарне свято, адже до нас на наше свято завітав Сергій Назарович Бубка, президент Національного олімпійського комітету України. І зараз ми знаходимося з екскурсією на перлині нашого міста у Львівській опері. Мали змогу оглянути дзеркальну залу, залу глядацьку, були в ложах. І дуже раді, що Сергій Назарович з нами і має змогу оглянути архітектуру нашого міста і нашу справжню мистецьку цінність – Львівську оперу. Хочу відмітити, що відділення Національного олімпійського комітету України у Львівській області тісно співпрацює з Львівською оперою на постійній основі, і ми дуже часто проводимо тут наші заходи, за що ми і дякуємо Василю Володимировичу Вовкуну, керівнику Львівської опери. І сьогодні радо спостерігаємо і відвідуємо Львівську оперу. Олімпійський день, який був сьогодні проведений, був проведений на високому рівні. І приємно було бачити дуже багато діточок, дуже багато молоді. Батьки прийшли зі своїми дітками. Це дійсно велике спортивне свято. І це ще раз каже про те, що олімпійський рух об'єднує всіх нас. Олімпійський рух несе позитив, несе здоров'я, несе спокій, мир на землі. Тому я хотів подякувати, Юрію Івановичу, вам, всій олімпійській родині чудового міста Львів за цей дуже яскравий, гарний заход, який ми разом сьогодні святкуємо. І дякуємо Сергію Назаровичу Бубці за те, що сьогодні з нами на урочистому святкуванні Олімпійського дня. Адже це велика честь для нас, що з нами сьогодні ви, Сергій Назарович, і що свято так гарно відбулося.